Дякую. Thank you.
Мурзаєв влучає. Амін. Ярослава Скрипця 195 сантиметрів. Більше перебувати Хамзава Ярошку. Ворота номера. Ну і зараз Хамзаєв. Витряпав такий малший м'яч. Хамзаєв є. Нужна робити команди. Через Бабуйка на хачку. Байда тримає м'яч. На периметрі йде у прохід Богдан Байда. Зураєва і Амір Хамзаєв. Амір Хамзаєв виконує одну штрафну.
Граната, перехоплення від Вудсона, Хамзаєв! Аміль Хамзаєв згори!